Що може бути краще, ніж сон, наче у зимовій казці? Сон, який приносить подарунки! Придбайте додатковий матрас Roll Up Comfort і отримайте не лише здоровий сон, а й неймовірний відпочинок у мальовничому місті Західної України. Dormeo Roll Up об'єднує українців, адже ми оберемо щасливчика у кожному регіоні України. Тож саме ви можете стати переможцем вашої області. Roll Up Comfort – європейський матрас з українською душею.